сьогоднішнього кругового столу, який сьогодні був запланований комісією обласної ради. І підсумки такові, я можу сказати, з повною відповідальністю, що все-таки спільно з громадою, спільно з депутатським корпусом, спільно з відповідними департаментами і управліннями, які сьогодні були, ми напрацювали проєкт рішення про по вирубці лісів. І на сьогоднішній день мені дуже було приємно, що нас підтримує не тільки наша громада, а ще, якщо ми візьмемо по всій Україні, це у нас і Київська область, і Закарпатська область прийняла таке рішення, і багато інших областей. Сьогодні на підході прийняття такого рішення Івано-Франківська область, і хотілося б все-таки почути ту громадськість, і щоб почув депутатський корпус, що в дійсності у нас в Полтавській області є багато проблем, пов'язаних з вирубкою лісів. Я особисто дуже вдячний пану Володимиру. Чому я говорю вдячний? Тому що в дійсності він є по всій Україні тим потягом, який все-таки завдяки його досвіду, його минулій роботі, де він працював, він в дійсності напрацював не один законопроект, не один проект такого рішення. І спільно тут з Полтавською обласною радою, спільною особисто з паном Володимиром, ми теж напрацювали цей проект. Я хотів би йому передати слово, тому що в дійсності він фахівець в цій галузі, галузі лісництва. Він більш детально, коротенько теж пояснює, чому це потрібно, вкрай необхідно, чому були дискусії в цілому, коли ми перший раз в сесійну залу надавали цей проєкт рішення, чому він не набрав відповідних чинних голосів. Ну а на сьогоднішній день ми вже знайшли не тільки, протяжу ще раз повторюсь, порозуміння з громадськістю, а депутатський корпус, я надіюсь, підтримує безпосередньо в сесійній залі. Я передаю слово пану Володимиру. Доброго дня. Мене звати Володимир Берейко, я директор Київського обласного культурного центру. Заслужений природоохоронець України, автор 11 діючих законів України природоохоронних. От вчора Верховна Рада, був екологічний день, прийняла в першому читанні одразу 4 моїх закони. Тобто я так би працюю в складі в плані екології, в плані права. Тому, коли ми дізналися, що ваші полтавські обласні депутати виступили з ініціативою заборони рубок, і узнали, що, в общем-то, сесія прийняла той законопроект, той проєкт рішення, ми вирішили поспілкуватися з ініціатором, з паном Ігорем, і запропонували своє бачення, то, що вже є. А в нас вже є 5 областей міста Київ. У нас вже є рішення по Закарпаттю, є рішення по Волині, є рішення по Херсону, є рішення по Київській області, є рішення по місту Києву. Минулому тижні прийняла рішення подобне Львівська область, як сказав пан Ігор, готується в нас Івано-Франківськ, готується Хмельницький, готується Запоріжжя, готується Одеса. Тобто практично половина областей України дійшло до того, що треба щось робити з цими рубками. Бо якщо нічого не робити, то просто у нас лісники все вирубають. Минулий проєкт рішення він забороняв взагалі рубки Полтавської області. Тому вийшли дереворобники і сказали, що де нам працювати, якщо заборонити рубки. Тому зараз ми запропонували інший компромісний варіант, де будуть заборонятися не всі рубки, а тільки суцільні. І не во всіх лісах Полтавської області, а тільки в лісах природно-заповідного фонду. Ну, я зараз розкажу, що таке суцільні рубки і чому і саме суцільні. Є два види рубок. Вибіркові, коли, скажімо, оці місця, це у нас дерево. Так? Скажімо, от перше дерево, друге дерево і оте третє. Це вибіркове. А суцільне, коли все це от наші, так сказати, місця вирубається. І замість лісу це буде таке футбольне поле. От я покажу вам фотографії, правда, це зроблено в Карпатах. Ось, по Полтаві у нас нема фотографій, але
як ми футбольні поля, це сліди саме від суцільних рубків. Ось от як ці суцільні рубки виглядають поблизу. Ось так от вони виглядають. Тобто це кинута деревина, все так напаскуджена, вибита. І от бачите, теж, це суцільні рубки. Ось суцільна рубка на висоті на горі, ось тут суцільна рубка. Ось суцільна рубка зимою покрита снігом. І ось ми бачимо суцільні рубки, так? Поблизу і тут Карпати на горі. Тобто от саме ці суцільні рубки наносять величезну шкоду рідкісним видам тварин і рослин. Я вже наводив факти, що за нашими підрахунками, підрахунками Червоної книги, десь 122 види тварин і рослин вимирають саме із-за суцільних рубок. Ну, хто це, що це за тварини? Перш за все, це кажани. Кажани живуть тут. Це сови, це занесені Червоної книги. Це, скажімо, такі рідкісні види, як дятел, зелений дятел. Багато видів різних лишайників, орхідеї, пісніжники, вони всі гинуть саме із асоційних рубок. І взагалі, але лісовики, вони працюють згідно закону, згідно санітарних правил лісах України. Ось ці правила, вони були затверджені ще в 95-му році. Тобто, вважайте, що 20 років ніхто цими правилами не займається. І там було записано, що треба рубати саме сухостійні, аварійні, дубляста дерева. Ну, з позиції ідеології лісового господарства це так. Бо ідеологія лісового господарства розрахована саме на вирощування і заготівлю такої, скажімо, комерційно цінної деревини. Тому не рубають дубляста дерева сухостійні. Але якщо ми говоримо про території природно-заповідного фонду, це заповідники, національний парк, це казники, пам'ятки природи, то, мабуть, там повинна бути інша ідеологія. Да? Там, мабуть, нам не треба вирощувати комерційну деревину. Мабуть, у нас там інше завдання. Ну, наприклад, охорона рідкісних видів тварин, рослин, охорона взагалі біорізноманіття. А от все це біорізноманіття, воно мешкає саме в дуплястих деревах. Скажемо, ви все знаєте, мабуть, такого жука оленя у мене на Полтавщині, да? Він заніс таким рогам і заніс до Червоної книги. Так от, лічинки цього жука мешкають тільки в гнилої деревині. Тобто, якщо лісники збирають цю деревину, а згідно цих правил вони повинні збирати, то жук у нас залишився тільки на сторінках Червоної книги. І тому ми говоримо про те, що в об'єктах природно-заповідного фонду не повинна бути ідеологія лісогосподарська. Там повинна бути екологічна ідеологія. І тому рубки лісу, а саме перш за все суцільне, повинні бути заборонені. І саме цим шляхом пішли вже 5 областей і міста Київ. Що стосується Полтавської області? Ось у мене офіційні листи вашого департаменту Полтавського екологічного, Полтавського обласного управління лісового господарства, де вони пишуть про те, що, скажімо, в 2014 році суцільними рубками було вирубано десь 92 гектара, заготовлено десь 6 тисяч кубіків кубічних метрів деревини. В 2015 році 68 гектар вирубано суцільними рубками, заготовлено 17 тисяч кубічних метрів. Тобто десь так кожен рік рубають десь так, скажімо, 70 гектарів, 60-70 гектарів. І десь так до 10 тисяч кубічних метрів. Як рубають? Ось у мене согласування Полтавського департаменту екології. Ось сьогодні там був заступник, говорив, що ми працюємо згідно закону, ми працюємо згідно закону. Але розумієте, згідно закону у нас навчились працювати так, що з одного боку, нібито згідно закону, але з іншого боку, нібито, так сказати, взагалі не зрозуміло, навіщо вони працюють, а де ж працюють. От у мене копії документів. Ботанічний заказник місцевого значення Зачепилицький, Зачепилицька сільська рада, Новосанжанське лісництво. Суцільне рубання санітарне, дають 1,8 га. Потім заказник Новосанжанський,
Кунцівська сільськарада віддають 0,8, да, тут 1,3, да, теж суцільне рубання санітарне. А причина – рубка пов'язана з веденням лісового господарства. Тобто не пишуть, вони хитрі. Вони не пишуть, в чому там проблема. Чи там якісь жуки країни, чи там, скажімо, якась там канима губка. Ні, просто рубка пов'язана з веденням лісового господарства. Я до чого це говорю? Я говорю про те, що під прикриттям суцільних рубок проводиться обикновенна комерційна заготовка деревини. І саме про це ми написали в нашій книзі, от вона недавно вийшла, «Санітарні рубки об'єктів ПЗФ, економічний вред і противозаконний вид діяльності». Хто хоче, то я тут декілька привіз. Тут взагалі по Україні, тут ми розкриваємо всі схеми, тут ми з дівчиною-юристом написали, всі схеми, які працюють зараз. І щоб ви розуміли, от у мене є, скажімо, матеріали, взяти взагалі з українського Держкомстату. Є руки головного користування, це руки комерційні, дійсно комерційні. Вони дуже контролюються, дуже. Там не можна, там, скажімо, якщо возраст дерева там, десь там, 40-50, не можна рубати. Там не можна рубати більше якоїсь лісосіки, яка повинна бути константою за рік. Не можна рубати вище 1100 метрів, от як тут, да, вище 1100. І ці рубки обмежені, але є так звані санітарні рубки. А у санітарні рубки, завдяки цим санітарним правилам вся Україна, вони так хитро составлені лісниками, що там можна рубати скільки завгодно, як завгодно, де завгодно, чи в горах, чи в об'єктах природно-заповідного фонду, бо це нібито, боротьба за шкідниками. Але я задаю питання, яка ж це боротьба за шкідниками, якщо 90% деревини, яка йде від санітарних груп, це ділова комерційна деревина, яка йде на експорт. Ну як можна рубати, якщо ви рубаєте дуплясті дерева самостійні, це не дерева, які пойдуть там, скажімо, на пілораму, це тільки дрова. Але чого ви їх продаєте в Китай і Румунію? Якщо це не комерційно, тобто це просто елементарна заготовка комерційної деревини. І що ми бачимо по даним Держкомстату? 2000 рік, значить, взагалі по Україні об'єм рубок головного користування, тобто ті рубки, які комерційні і жорстко контролюються державою, об'єм 46%. У 2013 ми бачимо, що з 46 вони спустилися до 41%. А санітарні рубки, навпаки, в 2000 році 53%, а в 2013 вже 58%, а в 2016 десь вже 70%. Розумієте? Тобто вся деревина, яка у нас йде на експорт, не тільки на експорт, вона рубиться завдяки цим санітарним рубкам, які у нас ніяк не відмежуються, і які можна проводити де завгодно. Бо суха деревина, вона може бути де завгодно, розумієте? Це природне явище. І всіх санітарних правил, я сьогодні там колегам на круглому столі зачитував, що, мов, для того, щоб проводити санітарну рубку, треба знайти 5 кубіків сухої деревини на 1 га. А у нас, по середнім статистичним даним, в лісах 10 кубіків. Тобто можна рубати навіть в ваших парках. От. Тому лісники, вони ніяк не обмежуються. І вони лізуть. Ну, я ще понімав, якщо б вони лізли там, скажімо, в свої ліси господарські. Ну, навіщо вони лізуть в заповідні ліси? Ті, які створювали державу, що вона тратила гроші, да, яка вона охороняє. Якщо там, все те ж саме. Я створював дуже багато природно-заповідних об'єктів, десь 340. Ось. І дуже було, знаєте, шкода, коли ми створюємо ці заповідні об'єкти, скажімо, там у нас Святошинський, от Київ є заказник, який величезний Святошинський. От. А потім прийшли, там дуже багато орхідеї, дуже рідкісна рослина, знесена червоної книги. Венерин Башмачок. Якщо хто знає, там може в інтернеті подивитися, така дуже червна, червна така рослина. Там не треба рубати, бо якщо там рубати, розумієте, навіть випадково, то буде інше освітлення. І вона росте в таких лісах, де темно. А якщо там сонце, вона вже погибає. І от ми думали, що ми цю орхідею спасли.
Але прийшли лісники, написали акти, що там якісь шкідники, що там якісь там дерева сухі, виробили суцільними руками, все, орхідея зникла. Тобто є заказник, але немає того самого рідкісного вида, ну, який, для якого ми цей заказник створювали. От так. І так взагалі, так от по всій Україні, і по Полтавській області теж. Тобто, якщо там створюється заказник, потім лісники починають рубати, все. Тобто заказник вже не має своєї цінності по рідкісним таргам. Є така чорна лелека. Лелека тільки чорна. Вона живе саме в таких глухих лісах. Є, скажімо, там орлан білохвост, є мали великі подолі. Такі величезні птахи, які ну, не можуть, вони не переносять рубки, розумієте? Якщо вони построїли там своє гніздо, це гніздо буде 10, 20, 30 років. Але якщо там хтось десь рубає, все. От створюють орнітологи, орнітологічні заказники. Пішли лісники, порубали. Навіть, може, вони не зрубали це дерево, але вони зрубали поруч. І вже птах там не буде жити, він взагалі там жити не буде. Тому у нас, коли ведуться усі ці рубки, які ми бачимо, да? Причому ці рубки ж ведуться, я пишу, це не просто Карпати, це заказник Грофа. Це заказник, який створився для хорони пралісів, рідкісних, дивних, страдавніх лісів України, а там отакі рубки. То тоді просто у нас воно числиться на папері, а взагалі воно не діє. Тобто цінності цих заповідних територій немає. І тому кажуть, ми запропонували, щоб ця проєктна постанова була саме заборонити суцільні рубки саме в об'єктах ПЗЕ. Скільки ж у вас в Полтавській області лісів? Це ми чітко сьогодні з'ясували на тому листі. Значить, це заповідні ліси в Полтавській області займають 33 тисячі га. Це тільки 17% від всіх лісів Полтавщини. Тобто, даною постановою ми говоримо про 33 тисячі заповідних лісів. Скільки рубають суцільними рубками? Я вже говорив, 60 гектарів. Тобто, з 34 тисяч рубають тільки 60 гектарів. Ми говоримо про 60 гектарів. Скільки заготовляють взагалі рубками в цих заповідних лісах рік? Заготовляють десь, ну скажімо так, 14 тисяч кубічних метрів. Да? Ось. Але це, як ми вже знаємо, тільки 0,6% від всієї заготівлі деревини Полтавської області. Ну скажіть. Разве, якщо ми забороняємо тільки 0,6% да, всієї деревини і тільки на 60 гектарів, разве це може вдарити по виробникам? Ні. Разве це може вдарити по лісній індустрії? Ні. Це тільки на користь охорони природи, це тільки на користь, на захист усіх рідкісних видів тварин і рослин, які мешкають саме в заповідних територіях. Але, на жаль, лісники і представники департаменту екології, вони до того, знаєте, такий термін забронзовілі. Вони до того забронзовілі, що навіть ні громадськість, там, депутати підтримують, все. Вони кажуть, ні, от, а вдруг там буде якась там пожежа, а вдруг там щось там засохне, вдруг. Ну, так, да, це, як сказати, фосмажорні фактори, можна це прописати в основі, але це використовувати себе як шупіл. Як шупіл. Коли ми бачимо ці погодження, тут же ж не сказано, що суцільна рубка проводиться саме тому, що там, скажімо, ну, щось згоріло. Да? Ні. Тут пов'язано з веденням лісового господарства. Тобто, і тому кажуть, ми хочемо і надіємося, що депутати все ж таки зроблять таку корисну справу і накладуть мораторій на ці суцільні рубки. Причому це мораторій, це не заборона там на всю на все життя. Да? Це мораторій до тих пор, поки у нас в країні не буде положен край цьому безладу в лісової галузі. Поки це, так сказати, у нас є. І скільки це років буде? 10-15, я не знаю. Но поки щоб захистити ліси, заповідні ліси Полтавщини, Київщини, Закарпаття, треба, щоб в областях була така ініціатива, яку пан Ігор сьогодні про це проявляє. Я теж можу вам сказати, я просто не знаю, у мене нема зв'язку, але сьогодні Кабінет міністрів повинен затвердити
нове видання санітарних правил.